Дедалі частіше серед постів у соцмережах зі збору коштів на обладнання, автівки чи дрони для військовослужбовців у стрічці новин з'являється інформація про черговий корупційний скандал, завищення цін під час закупівель, будівельні проєкти без економічного обґрунтування, захмарні заробітні плати депутатів та чиновників всіх рівнів. Такі історії провокують чимало запитань до певних представників влади і викликають обурення у людей, які буквально виживають у цей складний час і продовжують збирати кошти на найнеобхідніше для військових. Саме тому напрямок спрямування бюджетних коштів під час війни має відповідати пріоритету номер один, а саме – обороні. Про це розповідає екс-депутат Сумської міської ради Дмитро Лантушенко. Вже другий місяць в місті Суми не голосується бюджет. А знаєте чому? Не тому, що депутати до сих пір думають, як виділити більше коштів на допомогу нашим ЗСУ добровольцям, як придбати дрони, БПЛА чи допомогти нашим захисникам. Абсолютно ні. Уявіть собі, після півтора роки повномасштабного вторгнення, після того, як місто Суми було фактично в окупації, у депутатів ще залишились такі хотілки, як, наприклад, на ремонт будівлі, де знаходиться їх управління чи відомство, на благоустрій територій на їх виборчому окрузі, на ремонт дитячого майданчика, на укладання тротуару до будинку, де вони проживають. І ось саме того і, власне, йдуть торги. Ми вважаємо, що зараз пріоритетно має бути тільки один – це допомога захисникам, це допомога нашій перемозі. Тому якраз приклад Київської міської ради, він дуже є показовим, коли депутати зібралися та виділили 5 мільярдів гривень на закупівлю БПЛА, на закупівлю дронів, на закупівлю антидронових рушниць. І саме так, я впевнений, мають поступити депутати Сумської міської ради, зібравшись позачергово на сесію, та максимальну кількість коштів виділити для того, щоб допомогти нашим захисникам в найближчий час відвоювати нашу Україну. Заробітні плати держслужбовців всіх рангів, а зокрема і представників виконавчих комітетів, поле для постійних дискусій. Громадське збурення, що почалося в Сумах після оприлюднення інформації про надвисокі зарплати чиновників, не стало виключенням. Нещодавне оприлюднення заробітних плат чиновниками Сумської міської ради та директорами комунальних підприємств, які, я нагадаю, як виявилось, під час війни отримували від 70 до 100 тисяч гривень, на мій погляд, є абсолютним цинізмом. Уявіть собі, це економія бюджету 450 мільйонів гривень щорічно на одних лише премія для чиновників. За півтора роки – це 700 мільйонів гривень. Чи могли ці кошти піти на допомогу нашим захисникам? Так, абсолютно можливо це. І я вважаю, що це є питання не лише морального аспекту. Це питання треба підняти на рівні області, на рівні районних державних адміністрацій, на рівні об'єднаних територіальних громад. Сьогодні у нас одна спільна мета – це перемога і допомога військовим. Тому ці заробітні плати і премії треба переглянути, а вільні кошти точно направити на допомогу нашому війську. Якщо таке рішення буде прийнято, то, за словами Дмитра Лантушенка, заощаджені кошти мають бути спрямовані на підтримку наших захисників. А це значить, що кожен посадовець розумітиме, що частина його заробітку пішла на потреби Збройних сил України. І таким чином, спільними зусиллями всі будуть наближати нашу перемогу.